Росія – це наш головний історичний ворог, який нам не дає жити, не дає розвиватися нашій країні. Тому я прийняв рішення після випуску, дізнався, що в нас от такий от батальйон «Полтава», і написати рапорт і перевестися, і от відправитися в зону антитерористичної операції. Мені не хотілося бути осторонь, хотілося б нести якби користь суспільству і прийняти в цьому таку от активну участь. У 2019 році, пройшовши спеціальний фізичний відбір, і потрапив у спеціальний взвод, який займається от конкретно затриманням особливо небезпечних злочинців. У перші дні після отримання поранення мене дуже мотивували люди, мої друзі, моя підтримка, рідня мої, які до мене кожного дня приходили, от, навідувалися зі мною, говорили. Мене це дуже сильно підбадьорювало. План мій був від початку досить простий – встати з кроваті, посидіти, потім встати на коляску, бо спочатку я стояти не міг, потім поступово перейти на костелі і так з костелів там на палиці, які є нижчі, і потім виходити на вулицю. Ну, всі ці якби цілі, вони були маленькі, пошагово, але я йшов від цілі до цілі, щоб ну, примножувати свої результати, ставати сильнішим, сильнішим. Показувати людям, що близьким своїм, що я не впав духом, що на і навпаки їх підбадьорювати, що ну не потрібно здаватися, потрібно завжди йти вперед і нічого якби не боятися. Ану, дітвора, давайте всі. Дякую. Вірити в свою перемогу, в перемогу своєї держави і людей, які поруч. А ми тую червону калину підіймемо.